Щасливі новини зі Слот Сіті. Містом шириться щаслива сотка. Отримуй 100 фрі спінів у Слот Сіті. Введи промокод СОТКА і розважайся на усі 100. Слот Сіті. Столиця твоїх розваг. В цьому випуску Усик отримав суворий вирок за бій проти Верховена. Кабаєл відмовився від бою проти Кличка. Хижняк домовився про бій проти топ-боксера. Ще один легендарний боксер завершує кар'єру. Друзі, а перед початком поставте, будь ласка, ваш лайк під цим відео. Дякуємо за те, що з нами. Олександру Усику готують суперпропозицію. Компанія Зуфа, яку пов'язують з Туркі Аль-Шейхом, має намір кинути виклик основним боксерським організаціям і проводити свої бої без титулів чемпіона світу. Зуфа поступово підписує сильних боксерів, проте, за інформацією ЗМІ, поки що не знайшла зірку, яка привернула б загальну увагу. Повідомляється, що такою зіркою може стати Олександр Усик. Український супертяж свій останній у кар'єрі бій може провести саме під організацією Зуфа. Це принесе боксеру великий гонорар, а компанія покаже всім приклад, якщо зможе залучити абсолютного чемпіона. Зуфа вже вдалося підписати Шакура Стівенсона, але керівництво хоче заявити про себе контрактом з Усиком. Агіт Кабаєл відповів Володимиру Кличку щодо можливого бою між боксерами. Чемпіон світу за версією WBC у надважкій вазі Агіт Кабаєл прокоментував можливість проведення бою проти колишнього чемпіона світу Володимира Кличка. Німецький боксер заявив, що наразі не розглядає такий поєдинок як актуальний із спортивної точки зору. На його думку, легендарний українець уже не зможе конкурувати з чинною елітою дивізіону, хоча раніше був би явним фаворитом. Багато хто каже, Володимир Кличко був неймовірним, він би тебе нокаутував. І я з цим погоджуюся. У ті часи він справді міг мене нокаутувати. Так, він досі перебуває у чудовій фізичній формі, але навряд чи зможе зрівнятися з нинішніми супертяжами, які регулярно виходять у ринг, сказав Кабаєл. Вайлдер висунув умову Усику для великого бою. Менеджер колишнього чемпіона світу у надважкій вазі Деонтея Вайлдера Шеллі Фінкель підтвердив, що американський боксер зацікавлений у поєдинку з Олександром Усиком, але чекає відповідних умов у контракті. За словами функціонера, команда Вайлдера готова розпочати роботу над організацією бою, якщо сторони зможуть узгодити взаємовигідні фінансові умови. Якщо умови будуть відповідними, Деонтей із радістю скористається можливістю битися з Усиком. Усик – чудовий чемпіон, і для нас було б честю вийти проти нього в ринг, заявив Фінкель. IBF опублікувала оновлений рейтинг суперважкої ваги. Міжнародна боксерська федерація опублікувала рейтинг у суперважкій вазі понад 97 кілограмів після того, як українець Олександр Усик відмовився від титулу чемпіона світу. Іменитий боксер вирішив не завершувати кар'єру, проте залишив усі свої пояси вакантними. Рішенням федерації українця виключили з рейтингу. На першому місці розмістився кубинець Франк Санчес, який у травні став учасником гучної сенсації, здолавши перспективного американця Річарда Торреса. Непереможений британець Мозес Ітаума став третім. Один із найталановитіших боксерів хевівейту може покращити свої позиції, якщо у липні переможе хорвата Філіпа Хрговича. П'ятірку найсильніших замкнув ще один британець – колишній чемпіон світу Ентоні Джошуа, який у найближчому поєдинку вийде на ринг проти албанця Крістіана Пренги. Офіційно Хижняк проведе бій на великому шоу Джошуа. Олімпійський чемпіон Олександр Хижняк визначився з наступним суперником на професійному рингу. 25 липня українець проведе поєдинок проти непереможеного французького напівважковаговика Ленні Патрача, який має у своєму активі 8 перемог, 1 нічию та 5 дострокових звитяг. Бій відбудеться в андеркарді вечора боксу, головною подією якого стане поєдинок між колишнім чемпіоном світу в надважкій вазі Ентоні Джошуа та албанцем Крістіаном Пренгою.
Турнір пройде 25 липня в Саудівській Аравії. Для хижняка це буде лише другий поєдинок у професійній кар'єрі. Дебютний бій українець провів у березні, коли вже в першому раунді нокаутував колумбійця Вільмера Барона. Відомий британський супертяж готовий завершити кар'єру. Британський боксер Джо Джойс зазнав поразки у поєдинку проти Артема Сусленкова і близький до завершення кар'єри. 40-річний супертяж поступився 5 разів у останніх 6 боях. Раніше повідомлялося, що промоутер Френк Ворен рекомендував Джойсу подумати про завершення кар'єри. Загалом у професіоналах Джо провів 21 бій, здобув 15 перемог і зазнав 6 поразок. Олександр Усик отримав суворий вирок за бій проти Верховена від британця Дерека Чісори. Британський ветеран надважкої ваги Дерек Чісора емоційно висловився про Олександра Усика. За словами Чісори, він особисто звертався до українського боксера з проханням звільнити титул IBF, щоб отримати можливість провести бій проти Деонтея Вайлдера. Але українець його обдурив. Цитуємо Чісору. «Усик мене розлютив, бо я телефонував його менеджеру. Я навіть говорив з ним по відеозв'язку. Він був удома із сім'єю. Я сказав: бро, я битимусь із Вайлдером. Відмовся від титулу IBF. Зроби це для мене як друг». Але він не погоджувався звільнити пояс IBF. А потім він раптом вирішив битися з кікбоксером і зрозумів, що вже не той. Після цього одразу відмовився від титулів. Я думаю, що це було егоїстично з його боку. Ти очікуєш, що люди в боксі будуть твоїми друзями, але це далеко не так. Усик – це справжній негідник, сказав Чісора, який нещодавно відвідав Москву під час бою Гассієва і, схоже, остаточно втратив залишок розумових здібностей. Шановні глядачі, поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. Дякуємо за перегляд.